Я працювала в будинку дитини декілька десятків років, і після того, як відбулося скорочення у нас на роботі, у мене виникла думка продовжити цю роботу з дітками. У нас 8 онуків, але на даний час біля нас нікого немає. І нема для кого старатися. І так у нас виникла думка, що давай брати діток таких, з якими я працювала раніше, бо вони цього дуже потребують. Коли ми забрали першу дитинку, то до нас повернулися ті відчуття, коли у нас народилася перша дитина. Це було неймовірно. Щастя для нас, велике щастя. І, звичайно, велике задоволення від того, що ти щось зробив. Коли від нас пішла перша дівчинка, відразу нам дали 3 діток, які були у дуже складній життєвій обставині. Ну, це вже було складніше для нас. Треба було діток відновлювати, до психолога ходити. Ну, я показала весь свій майстер-клас на кухні, бо дітки не знали нічого абсолютно, вони не впізнавали, що таке голубці, що таке галушка. І дуже багато в побуті вони чого не впізнавали, і за ці півроку ми це все подолали. Під час Різдва ходили по домах колядувати, що для них було дуже цікаво. І я думаю, що ці дітки колись у майбутньому, у своєму житті будуть це споминати, як ми одягали ялинку, як готувалися до свят, випікали тістечка різні. Перш ніж стати патронатним вихователем, ми пройшли курси. Ми з чоловіком дуже возмущалися, чого нам треба курси пройти. У нас 3 дітей, вже 8 онуків. Але вже коли почалися ті курси, він задавав питання різні, бо було дійсно цікаво. У сертифікаті так і пише, що саме активний учасник на курсах. У нас випустилося, я би так сказала, бо я їх називаю випускниками, 10 діток. І хочу вам сказати, що ці дітки надзвичайно вдячні. І мені кажеться, що ці дітки обіймають не руками, а душею. І це треба відчути. Це треба відчути, як вони дякують за все.